Дошкільний навчальний заклад в Снігурівці. Це підвальне приміщення після паводку відремонтували, але оскільки воно підвальне, волога тут відчувається постійно, говорить директорка закладу Ірина Тімуш. Це вже другий осушувач у цьому укритті. Ці осушувачі дуже важливі для нашого закладу, тому що це підвальне приміщення, тут постійна волога, і тому ми їх, коли тут дітки займаються, тут ще більше піднімається вологість, і тому ми їх, коли дітки позаймаються, ми їх включаємо, вони працюють, і лишню зайву вологу вони вже забирають, і тим самим вони осушують повітря і самі приміщення. Один такий осушувач коштує 37 тисяч гривень. Ми їх привезли ще додатково 7 сюди, і зараз 2 вже будуть подаровані в соціальні об'єкти, а 5 продовжують їздити на півдні і осушувати домогосподарство. Одна машина в одній сім'ї працює близько від 1 до 2 тижнів, в залежності зараз від блекаутів і в залежності від самої вологи, рівня вологи, тому що машина вона розумна, і вона показує рівень вологості у приміщенні. За кілька кілометрів від міста Снігурівка – село Афанасіївка. Сюди такі осушувачі волонтери вже привозили, але за словами Юлії Мархель, люди їх потребують ще. Наслідки підриву Каховської ГЕС показує Сергій. Ну, ось вода була тут. А тоді що, воно відпало, треба добивати до кінця і ремонт робити. Так. Висушити вологу і робити ремонт за свої кошти. Отримала на тиждень-два осушувач Валентина. Жінка говорить, що без подібних приладів в їх ситуації ніяк. Да, вони витягують дуже хорошо, воду виносили. Як була це ж сушарка ця, то виносили і 1,5-2 відра за ніч. Ми ходили через кожні 2 часа, входили, виносили воду, виливали, бо щоб не стояло. Хорошо тягнуло воду, сушило добре. Коли температура повітря впаде нижче 15 градусів, осушувачі, які зараз використовують господарі будинків, передадуть в стаціонарне користування гуманітарним закладам. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина.